Справдою, що жодних матеріалів не було. Навіть на бюджетній комісії ми не отримали жодного матеріалу. Навіть не розуміємо, що це за розпорядження. На роботі ж ми були. А коли воно пройшло? Позитивний висновок комунальної комісії стосовно того, що ми збільшуємо фонд комунальної власності обласної ради. Ми забираємо собі у власність трек, який признаний безхозним чапанам. Збільшуємо нашу комунальну власність і передаємо його на баланс центру олімпійської підготовки. Шановні колеги, хто за те? Юрій Анатолійович, прошу. А чому ще балах? Бо у нас в розданих матеріалів СМТ Терезине. Бо що це балансоутримувач і балансонабувач Терезино, центр олімпійської підготовки. Він знаходиться там. А те комунальне майно, яке ми долучаємо, знаходиться в Чабанах. Ага, є, це буде. Кататися ми будемо де? Чабана. Чабана будемо кататися. Шановні колеги, ставлю щодо підтримки даного рішення за основу та в цілому. Прошу визначатися. Ми за, але дійсно не працюємо. Вони не працюють.